В 61-річного політв'язня Сервєта Газієва стався мікроінсульт. Бранцю по справі 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі, стало зле в СІЗО російського Ростова-на-Дону. Про це повідомляють у Кримській солідарності, посилаючись на адвоката Олександра Стасюка, який відвідав Сервєта Газієва в ізоляторі. Бранцю викликали швидку допомогу, лікар оглянув Газієва і поїхав геть. Госпіталізації не було. Політв'язень також жаліється на болі в потилиці та серці, загострилися всі хронічні захворювання. Захисник готує скаргу до слідчого управління МВС Ростовської області щодо ненадання медичної допомоги. А адвокат Едем Сімідляєв в ефірі нашого каналу заявив, що такі нелюдські умови в більшості російських в'язниць. Уже не перший місяць він жалується на стан здоров'я. Це і письменне обращення самого Сервєта Газієва, це письменне обращення і адвокатів. Однако все, что сделал следственный изолятор, это один раз вывезли якобы на диагностику его в больницу, где его визуально осмотрел врач и сказал, что вы здоровы, не взяв никакие анализы, не проводя никакие исследования. Те признаки микроинсульта, которые проявляются, на это никто не обращает внимания. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вважає ненадання допомоги Сервєту Газієву катуванням та нелюдським поводженням. До того ж, це є порушенням Конвенції про захист прав і свобод людини. Звертаюся до Уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової з вимогою невідкладно відновити порушені права Сервєта Газієва. Зокрема, забезпечити йому необхідну медичну допомогу, в тому числі госпіталізувати в стаціонар медзакладу, де провести медичне обстеження і подальше лікування. Закликаю міжнародну спільноту продовжувати тиск на Російську Федерацію з вимогою негайного звільнення усіх бранців Кремля.